силою затягнув до квартири, погрожував побиттям і зґвалтував неповнолітнього хлопчика. Такий шокуючий випадок стався у Кривому Розі. Підозрюваного затримали правоохоронці. За процесуального керівництва прокурорів Криворізької південної окружної прокуратури місцевому мешканцю повідомлено про підозру у зґвалтуванні малолітньої дитини. За даними слідства, підозрюваний побачив 13-річного хлопчика, який гуляв у дворі багатоповерхового будинку. Чоловік схопив дитину за шию та силою затягнув в свою квартиру. Погрожуючи побиттям та застосуванням фізичної сили, підозрюваний зґвалтував хлопчика. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.